Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко буде багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і кажуть: «То хто ж тоді може бути спасенним?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливо». Тоді Петро звернувся до нього і сказав: «Ось ми залишили все та й пішли за тобою. То що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишив дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими». Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Дорогі брати та сестри, сьогодні Ісус звертає нашу увагу в особливий спосіб, як часто люди, також кожен з нас, може прив'язати себе до багатства. Сьогодні Ісус дивує апостолів, говорячи: «Воістину кажу вам, як важко багатому увійти в Царство Боже». І порівнює, що легше верблюдові війти через вушко голки, ніж багатому, який поклав своє життя, який поклав всі свої сили для того, щоб отримати якийсь скарб. Це може бути гроші, влада, маєток, можливо, інша людина. Як такій людині важко увійти в Боже Царство? Чому? Можемо спитати: «Господи, ну але це несправедливо». Чому багатий? Тому що це багатство, чи ця якась річ, чи особа стає Богом. Ми, люди, дуже часто, дуже легко переставляємо речі, вартостюємо їх, ставимо на перше місце, друге, третє, п'яте, десяте і так далі, забуваючи, що найважливіше – це Бог, який стоїть в моєму житті або має стояти на першому місці. Бо тільки так я насправді буду щасливий, тільки так в моєму серці, в моєму житті, в моїй родині буде цей правдивий мир та любов. Тому що я живу з Богом в серці. Я намагаюся виконувати Божі заповіді. Я намагаюся жити як християнин, як Божа дитина, як той, який покладає свою надію на Бога. Також апостоли сьогодні говорять: «Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що ми будемо мати?» І Ісус відкриває цю правду, що той, хто пішов за ним, хто довірив йому все своє життя, буде мати набагато більше. Але що найважливіше, в майбутньому у спадок вічне життя. Чи я хочу мати вічне життя? Чи хочу прив'язуватись всіми можливими способами до цього життя тут на землі? Ці 50, 70, 80 років, 90 років. Люди зараз роблять все, щоб прожити якнайдовше. І тому що бояться. Бояться відходити з цього світу. Але тут ми тільки паломники.
Тут ми маємо якийсь короткий проміжок часу. А наша вічна батьківщина – це життя з Богом. Це життя в раю, в Його царстві. Чи хочу я там бути? Чи хочу, власне, просити Бога, щоб Він був в моєму житті на першому місці? Щоб часом ані мої таланти, які я маю, здібності, ані інша людина, або ні гроші, влада, не стали моїм Богом, не стали цим Божком, для якого я посвячую весь свій час, свої таланти, все тільки, щоб збагатитися. Що людина дасть Богові взамін за свою душу? В інтернеті, в Фейсбуці є одна з таких картинок, яка показує вже старшу людину, яка з чемоданами грошей наближається до могили. Така смерть стоїть і каже, це сміття туди. І це, власне, цей образ може показати, що людина, яка надіялась, покладала надію на гроші, і так помре. Всі відходять з цього світу. Тільки питання, чи цей скарб я накопичую в небі? Чи хочу у спадок отримати вічне життя, вічне блаженство? Просімо сьогодні Господа, щоб Він показував нам правдивий скарб, тобто життя з Ним. Це багатство, яке я маю протягом всього життя накопичувати, це любов. Любов до Бога і до ближнього. Амінь.